Нами на зв'язку фешн-експерт, журналіст. Пане Романе, вітання вам. Доброго ранку. Пане Романе, скажіть, будь ласка, які би тренди в одязі народних депутатів ви би відзначили в новому політичному сезоні? І це перше питання, з нього і почнемо. Ну, я, в принципі, хотів зазначити, що в останні декілька сезонів серед політиків з'явилися, в принципі, запити на модність і бути модними. І я думаю, що це пов'язано, перш за все, з першими обличчями нашої країни. Тому що, як ми всі, я думаю, добре пам'ятаємо, попередні президенти не дуже цікавилися модою, актуальними трендами, не піклувалися про те, щоб костюм на них гарно сидів. Зараз президент – це людина, яка дуже довго полюбляла шопінг і гарні речі, і його костюми від Tom Ford до Dolce & Gabbana і пошив, в принципі, задають, я думаю, як мінімум тон серед його однопартійців, ну і, в принципі, для всієї політичної верхівки країни. Ну і перша леді так само, вона, в принципі, найняла собі дуже професійну команду стилістів, візажистів, фотографів, і ну, вона працює над цим образом першої леді, якого нам дуже довго теж в країні не вистачало, і зрозуміло, що жінки-політики теж, в принципі, приміряють на себе її якийсь образ. Пане Романе, скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, яким брендам, наприклад, віддають перевагу наші VIP-персони? Ну, стосовно президента, я вже сказав, його костюми – це Tom Ford, Dolce & Gabbana і Infoshift – це українське ательє, яке шиє костюми на замовлення. І я знаю, що багато з політиків, які зараз знаходяться у Верховній Раді, вони якраз звертаються до цього ательє, тому що костюм, який шиють на замовлення, він в будь-якому разі виглядає краще, ніж той, який купляють в магазині. Можливо, пару прізвищ у цьому зв'язку, пане Романе. Хто це робить? Ну, це занадто інсайдерська інформація, яку мені розповідали люди, які працюють в власне ательє Інфошив, але точно, що вже офіційно відомо, це Макс Нефьодов, який довго очолював митницю в Україні. Він клієнт Інфошив ще був до того, як став політиком, і вже він пішов, і тому, в принципі, можна про це говорити. Ну, багато реально політиків і міністрів одягаються там. Стосовно жінок, зараз жінкам-політикам стало трошки легше мати гарний вигляд і не потрапляти в якісь скандали, тому що українські дизайнери зараз дуже активно розвивають напрямок бізнес-одягу, ну, принаймні, класичних костюмів. І зараз для того, щоб принаймні на публіці жінці-політику з'явитися, можна звернутися до українського дизайнера і таким чином не потрапити на першу шпальту з розслідування, скільки коштувала її сукня чи сумка, тому що навіть якщо вона коштувала, в принципі, немаленькі гроші, все одно буде посилання на те, що ну, це ж український бренд, ми підтримуємо вітчизняного виробника. Пане Романе, скажіть, будь ласка, а ви, наприклад, бачите там у сесійній залі якихось політиків чи політес відверто несмачно вдягнених, при тому постійно? Ну, в принципі, завжди в такому натовпі завжди будуть люди, які виглядають погано. Ну, мене більш за все бентежать люди, які дозволяють собі приходити у Верховну Раду у шортах, у сандалях, у сорочках з коротким рукавом. І ми, в принципі, всі розуміємо, що це люди не бідні, вони не їхали маршруткою, вони не їхали в метро. І посилатися на те, що зараз спекотно, і тому я одягну шорти і сорочку з коротким рукавом, для мене це незрозуміло. Ми всі уявляємо, в яких машинах вони добиралися до Верховної Ради, і в Верховній Раді, я думаю, теж працюють кондиціонери. І для людини, яка ну більш-менш представляє обличчя нашої країни, не дотримуватись дрес-коду елементарного, це вже ну, якби максимальне порушення всього. І якщо ми подивимось навіть ну, за декілька останніх днів оці плямки людей серед порожньої зали Верховної
Верховної Ради, ми побачимо там багато людей, які ну наче на трухані костів зібралися, а не на засідання Верховної Ради. Романе, дуже дякуємо вам. Роман Тимофєєв, фешн-експерт, журналіст, був з нами щойно.